Вже відремонтовані і стіни, і поставлені нові вікна. Сьогодні, в переддень Дня Святого Миколая, в рамках гуманітарної акції «Схід і Захід разом» за ініціативи телеканалу ОТБ, до якої доєдналися і Полтавська регіональна дирекція Національної телекомпанії України, телеканал «Тава», ми доставили подарунки для дітей та для військових. Впродовж тижня ми будемо їздити по Луганській та Донецькій областях. Також ми разом приїхали з мистецькою сотнею «Гайдамаки», які дарують і солдатам, і малечі пісні, і гарний настрій. Хочу відразу, користуючись нагодою, привітати дитячу студію «Разом» Полтавської регіональної дирекції з 20-річчям, побажати вам найголовніше миру, творчих наснаг і всього-всього найкращого. Ну і привітання від малечі. Будь ласка. Так. Ми почуємо варті до уроки. Много пануйся. Як ви стараєте. І на всі ці з міром. Усе щастя міром. Хочу сказати, що і як я і раніше говорив, що ми знаходимося у спеціалізованому будинку інтернат, і цей юнак сказав, що бажає вам миру, щастя, добра та всього-всього найкращого. І найголовніше, щоб в нашій державі був мир і спокій. Слава Україні!